Ближче до цьому вогні явилася Божа Мати. Коли Божа Мати своєю правою головою стала на вершину гори, камінь мав би закидів, залишився і тільки впливали від поки. Такою потепляється сьогодні. Дякую.
Я поставила сбоку, знаю, я сбоку.
Ну,
Пресвятую Богородицу и плевать на икону. И в этот момент ее жена падает в припадке беснования. Ну, позднее она была исцелена по молитвам преподобного Иова Почаевского, а Андрей Ферлей, завидев такое чудо, возвратился имущество лавры и больше не досаждал обителя. Ну, давайте, пойдем. Thank you.
Thank you.
Ну, воду тебе пусти.
все сюда. Не фотографировать сейчас. Thank you.
Не хочемо в газету попасти нашого. От тут народ до газету йде. Бачите, ви вас пізнали, сидите. Так, потім ще скандалу буде скільки, ні? Ще скільки скандалу буде? Що ти там робив? Шараж, монтаж. А потім бабки. Потім що шараж. Потім прес. Дідовище так явка сподобала, що він двічі як вважав.